Сьогодні вперше в Брюсселі, в цьому видатному приміщенні, Україна головувала на засіданні Ради асоціацій. І ми провели не просто конструктивну, а дуже чітку звірку того, як виконується угода про асоціацію і які подальші кроки Україна повинна зробити для того, щоб ми стали частиною великого європейського простору. Угода про асоціацію для України є чітким планом реформ, які Україна проводить і яка Україна буде проводити далі. Це реформи в питаннях боротьби з корупцією, це реформа системи юстиції, це реформа системи державних фінансів, це реформа державного сектору, це реформа енергетики України. Ми пройшли по всім питанням, які лежать в основі нашої угоди про асоціацію, і проінформували наших європейських партнерів про все, що виконано українською стороною і який подальший план на 2016 рік. Я хотів би почати з декількох пунктів. В першу чергу мова йде про енергетичну реформу. Ми зробили безпрецедентні кроки щодо запровадження ринкових тарифів в Україні, щодо прийняття нового закону України про ринок природного газу, щодо затвердження нової системи корпоративного управління найбільшою національною акціонерною компанією НАК «Нафтогаз України». Ця компанія сьогодні оперує найпотужнішими газотранзитними потужностями, які взагалі є в Європі. Щодо реформи публічної адміністрації, то Україна передала свою стратегію нашим європейським партнерам, і я абсолютно поділяю позицію комісара Хана в тому, що фінансування реформи публічної адміністрації повинно йти виключно з презентацією нової політики в секторі державного управління і в секторі публічної адміністрації. Ми очікуємо, що український парламент прийме в цілому закон України про державну службу, і та стратегія, яка розроблена Україною для реформи державної служби, дасть можливість нам звернутися до наших європейських партнерів з тим, щоб забезпечити спеціальний фонд фінансування підвищення заробітних плат для державних службовців виключно під конкретно визначені цілі і відповідну стратегію, яка узгоджується з нашими європейськими друзями. Окремо хотів би зазначити про безвізовий режим. Ми очікуємо фінального, саме підкреслюю, фінального звіту, який буде опублікований 15 числа. Україна виконала все, що взяла на себе для того, щоб був запроваджений безвізовий режим. І ми сподіваємось на позитивне рішення наших європейських партнерів. Наша сьогоднішня зустріч відбувається якраз перед запровадженням угоди про зону вільної торгівлі. І з 1 січня ця угода набуде чинності. Ми провели 13 різних технічних консультацій з північним сусідом з приводу запровадження цієї угоди, з приводу тих запитань, які були в Російської Федерації. Ми готові далі відповідати на будь-які запитання, але наша відповідь чітка і зрозуміла. Угода набуде чинність з 1 числа, Україна її буде виконувати, і ця угода в інтересах Європейського Союзу і України.